У мерії визначили переможця конкурсу з організації дозвілля на Соборній площі. Членам робочої групи довелося обирати одного претендента з шістьох, які подали заявки. Хто саме став переможцем, які зміни чекають на Соборну площу в найближчому майбутньому, дізнавались наші журналісти. З шести претендентів четверо представили свої ідеї організації дозвілля на Соборній площі візуально, підготувавши графіку. Ми публічно відкривали ці пропозиції, демонстрували. У нас було попереднє таке обговорення, оприлюднення. Далі пропозиції, а саме їх графічні матеріали, були оприлюднені в засобах масової інформації. Крім того, з ініціативи нашого там прес-центру, виконавчого комітету була навіть запущені певні голосування щодо підтримки пропозицій в соціальних мережах. За словами Віталія Лукова, деякі пропозиції викликали жваві обговорення серед городян у соцмережах. Члени робочої групи ухвалювали рішення, в тому числі спираючись на думку містян. Звичайно, в кінці кінців ми маємо на себе взяти цю відповідальність і визначити ту пропозицію, яка, ну, на нашу думку, буде найбільше відповідати політиці по площі, тобто її зовнішньому вигляду теперішньому, її функціональному використанню. Ви знаєте, що були жорсткі обмеження щодо того, щоб ці місця не перетворилися в стандартні якісь речі, які є кругом. До претендентів, каже перший віцемер, висували жорсткі умови, які дозволяють зберегти Соборну площу в тому вигляді, в якому вона є зараз. Були обмеження щодо перспективи використання там в торгівлі приготування на відкритому вогні, щоб не було там ніякого запаху там і олійних плям, тому що площа дорога, скажімо так, в прямому і переносному розумінні для миколаївців. Ще одна заборона для підприємців, які організовуватимуть дозвілля городян на центральній площі міста – це продаж алкоголю. Також конструкції у разі проведення якихось заходів мають збиратись протягом доби. Серед конкурсантів фірма Invest City Group, яка запропонувала цілих три варіанти. Один з них і обрали члени робочої групи, проголосувавши позитивно. В соціальних мережах городяни також найбільше голосів віддали саме за цей варіант облаштування Соборної площі. В першу чергу це для створення комфорту для наших жителей города и также для гостей, для того, чтобы они, гуляя по нашей площади центральной, могли выпить там напитки горячие, холодные и также перекусить. Ну, то есть, в первую очередь, это для удобства жителей и гостей. Переможець пропонує встановити мінімалістичну ятку, до якої буде вести арт-об'єкт у вигляді величезних літер з написом «Ми». Це буде три об'єкти малої архітектурної форми, у яких буде три різних направлення. Перше – це буде кофе і десерти. Друге – це буде бургери, ну, така от більш американська кухня, ну, і також з напитками, ну, тут сопутствуючі. И третье – это будет какая-нибудь Азия, там, суши, лапша, ну, вот такой вок. Підприємець пообіцяв, що новий об'єкт на Соборній площі з'явиться на початку вересня і працюватиме протягом всього року. Наталія Якобсон, Олег Хусеїнов для МСН.